Студія М1 і, власне, студія МВ News не пустує без гостей, і це дуже приємно, тому що іноді так самотньо буває тут, на цьому червоному шоу-бізнесовому дивані. А сьогодні у мене гості і непрості гурт «Антитіла». Пацани, вітаю вас в студії М1 і знаю, що просто так зірки до нас не приходять. Щось важливе сталося або має статися в вашому творчому житті? В нашому творчому житті стається кожного дня щось важливе, але найважливіше станеться 29 листопада. Про це ми і будемо розказувати. Це презентація нового третього альбому. Альбом називається «Над полюсами». Да, альбом називається «Над полюсами» і так же само називається одноіменна композиція. Що за полюса? Що за полярність? Ну, плюс-мінус? Власне, в кожен трек ми намагаємося вкладати, окрім любовної лірики, якийсь світогляд, якусь ідею. І над полюсами – це, власне, символ того, що якщо піднятися над полюсами, власне, над нашою планетою, туди вверх, то звідти вона видається одною, єдиною, де всі люди взаємозв'язані, де всі ми разом і маємо якусь світлу, гарну мету. А ви, до речі, не збираєтеся, як Леді Гага, полетіти в космос, щоб там заспівати? Бо зараз взагалі весь Голлівуд бронює собі квитки на шаттл. У нас масштабніше, ми на Марсі, ми даємо концерт на Марсі скоро. Між іншим, вже Will.i.am відправляв туди свій трек. Ви не будете перші. А ми відправляємо радіосигналами свої треки взагалі в Бетельгейзі. Між іншим, чи чули в галактиці Бетельгейзів трек Олена? Тому що я розумію, що це трек із останнього третього альбому, який... Значить, історія така. Так. Ми відправляли сигнали в галактику Бетельгейзі по своїм корупційним зв'язкам з обсерваторією в Криму. Так. Значить, відправляли, приходять нам назад, кажуть, хлопці, у нас тут нова королева, звуть Олена, треба для неї написати пісню. У вас, каже, гарно виходить. Ми окей, у нас, до речі, якраз багато Олен гарних в нашому оточенні і взагалі. Олени – це дуже гарні жінки і дівчата. І ми вирішили поєднати для всіх Олен українських і для всіх Олен з галактики Бетельгейзе. Написали новий сингл, який і презентуємо також. Він уже зараз іде в радіо ефірі і незабаром ви плануєте знімати на нього кліп. Да, зараз ми приділяємося з режисером, з яким ми будемо робити нове відео. Трек уже в сети интернет, на радиостанциях. Приятного прослушивания. А клип мы, наверное, покажем к концу ноября месяца. Я знаю, що ви ще з наступного року, після всіх цих новорічних корпоративів і цього божевілля в конфеті, збираєтеся їхати в тур. Конфеті і Боа. Їдемо в тур. І в Олів'є. Їдемо в тур Україною, 30 міст, всі обласні центри, багато районних центрів. Всюди, де нас чекають, ми всюди приїдемо і представимо наживо нашу нову програму з нового альбому «Над полюсами». Я знаю, що трек «Олена» прийшовся багатьом радіостанціям через свою легкість сприйняття, а багато треків у вас достатньо з важким аранжуванням. Як ви це питання вирішуєте, коли треба йти на компроміс, ну, можливо, з совістю музичною і давати в ефірний формат щось попсовіше, щоб воно й зайшло? Ну, цього разу у нас все дуже просто. Нам самим подобається ця пісня. Аранжування у нас з самого початку було легким, тому що пісня про любов, пісня про красиву дівчинку Олену. І нічого не дисонувало. Ми не вмикали дисторшени, а просто грали легко ту музику, яка подобалась. От і все. Ось так от, і цього разу ми також не вмикали дисторшени, абсолютно... Не вмикайте дисторшени, лайтовенько так. Лайтовенько ми завершуємо наш випуск МВ-Ньюс. Гурт «Антитіла», 29 листопада, прем'єра і презентація альбому «Над полюсами». Після Нового року вже турне по Україні і дуже скоро ви знімаєте кліп на трек «Олена». Все це попереду, а у нас свіжі випуски МВ-Ньюс і нові гості. Побачимось. До побачення.